Вашій увазі онлайн-шоурум «Фама» представляє вініловий програвач від «Краслей». Музичний пристрій зі стильним розписом та ідей подарує незабутні емоції від прослуховування улюбленої музики. Фірмова модель у формі валізи внесе особливий акцент в інтер'єр. Пристрій готовий до відтворення вінілу або цифрової музики завдяки вбудованому входу Bluetooth. Стереодинаміки забезпечують високоякісний аналоговий звук, яким ви можете насолоджуватися щодня у себе вдома. Пориньте в золоте століття аналогового звуку та ностальгічної атмосфери разом з вініловим програвачем. Пристрій стане чудовим подарунком для близької вам людини, для якої музика відіграє важливу роль у житті.